Шановні жителі Уманщини, сьогодні я хочу звернутися до всіх вас і, зокрема, до віруючих. За словами Ісуса Христа, саме віруючі – це соль землі, кращі, корисні для суспільства люди, в обов'язки яких входить берегти свою духовну чистоту. Сьогодні немає жодної людини, у якої притчею в язицях не була пандемія коронавірусної інфекції. Господь – творець всього, чого бажає, як на небесах, так і на землі. Христос взяв на себе немощі наші і поніс наші хвороби, сказавши, що молитва, віра зцілить хворіючого і відновить його. Дуже хочу попросити вас, в час, коли розверзлись ці джерела великої безодні, війна на Сході, пандемія, відділяти полову від пшениці і почути мене. Сьогодні в світі більше 2 мільйонів захворілих. 134 тисячі 616 померлих. В Україні 4 тисячі 161 захворілий за 44 дні. Серед них 260 дітей та 684 медичних працівників. Лише за день, 14 квітня, зареєстровано 392 нових випадки. За 15 квітня – 397. COVID-19 реєструється в усіх областях України. В першу десятку областей з високим показником захворюваності попала і Черкаська область – 110 хворих на сьогодні. Не оминуло лихо і Умань. За весь період реєстрації, а це з 20 березня, захворіло 15 осіб. З ними в контакті були 88 осіб, з яких 56 – медичні працівники. На самоізоляції знаходяться 147 осіб, які прибули з неблагополучних зон. Всього під наглядом та спостереженням 236 осіб. Мобільними бригадами взято 62 маски для досліджень на полімеразну ланцюгову реакцію, з них 6,5 – позитивних. Серед хворих лише 2, та четверо контактних з ними прибули з неблагополучних зон, у решти 9 – відбулось місцеве зараження, яке свідчить про циркуляцію збудника саме серед нас. Підтвердженням цього є випадки заражень в сім'ях дітей від матерів, які перехворіли безсимптомно або ж в легкій формі. Отже, ми не знаємо, з ким ми контактуємо, а показники контагіозності свідчать про те, що за 5 днів одна людина інфікує 2,5 особи, за 30 днів – 406. Якщо врахувати, що за період свят, які відбувалися та будуть відбуватися, масові контакти відбулись, то підрахуйте, скільки людей може захворіти на Уманщині. Перші результати очікуємо до 21 квітня, а потім 26 квітня, 3, 10, 14, 23 травня. Зараз є позитивні характеристики від процесів в Україні. Позитивною є динаміка – питомої ваги середньобової кількості зростання хворих. В березні цей показник був 46%. За минулий період квітня – 13,2%. Тобто за перших 5 днів – 14,6%, за других 5 днів – 13,7%, за третій – 10,7%. Питома вага померлих становить 2,8%, в світі – 6,2%. Відсоток важкохворих в Україні – 1,4%, в світі – 5%. На жаль, є несприятливі фактори для розвитку підпроцесу. Одужали в Україні ще лише 4,5%, а в світі – 25%. Перехворіли в Україні 89,6 осіб на 1 мільйон, в світі – 281,3. Середньодобова динаміка зростання кількості хворих в Україні – 10,7, в світі – 3,6. Захворів кожен третій з числа підозрюваних в Україні. Перше рангове місце в віковій структурі захворілих належить хворим віком 40-64 роки – це 51%. Друге рангове місце – 18-39 років – 29%, тобто кожний третій. 85% померлих – це тих, яких відійшли у вічність у віці від 50 років. У всіх сусідніх з нами країнах теж зростає інтенсивність епідемічного процесу. В Білорусі – 19,2 рази, в Росії – 7,8, в Молдові – 4,8, в Польщі – 3,7, в Румунії і Угорщині – в 3 рази, в Словенії – в 2,2,
в Литві – в 2, в Чехії – в 1,8 порівняно з 1 квітнем. Високі показники захворюваності реєструються в Чехії – 57,3 на 100 тисяч населення, в Молдові – 48,2, в Литві – 39,3, в Румунії – 34,2, в Білорусі – 30,9, в Польщі – 18, Угорщині – 15,7, Словенії – 14,9, Росії – 12,6, Україні – 9. Найменші показники питомої ваги летальних випадків зареєстровані теж в сусідніх з нами країнах та в світі. Це Словенія – 0,2, Росія – 0,8, Білорусія – 1, Молдова та Турція – 2,1, Литва – 2,7, Чехія, Німеччина – 2,6. Дещо вищі ці показники в Польщі – 3,7, в Румунії – 5,1, Угорщині – 8,5. Високі показники захворюваності в Кам'янському районі Черкаської області – 107,5 на 100 тисяч населення, в Городищенському районі – 14,6, в нашому місті – 14, в Маньківському – 13,8. Всього ж в Черкаській області захворіло на сьогодні 110 осіб. 1,8% померли, в тому числі одна особа в Умані. Одужали 10,5%. 60% хворіють в легкій формі. Враховуючи це, давайте не будемо влаштовувати в Алтапсарів бенкет. І не будемо безтурботними в очікуванні біди. Сьогодні закони епідеміології, зокрема заходи профілактики, є тією віфлеємською зіркою, яка направляє нас на випередження глобального потрясіння від пандемічної хвороби з надзвичайно великою контагіозністю і поширеністю в 170 країнах земної кулі. Давайте, відповідно новому завіту, будемо діяти по букві і духу, тобто не тільки за вказівками, а й за переконанням. Зменшення контактів на 50% за 30 днів може дати лише 15 інфікованих замість 406 без ізоляції, а на 75% – лише 2,5. Не нехтуйте цим, бо за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я та науковців, на COVID-19 перехворіють 75-80% населення, з яких 80% – безсимптомно та в легкій формі, 15% будуть середньоважкими, у 5% хворих – тяжка форма. Для України це 1,5 мільйона наших з вами земляків. Давайте виконаємо одну із головних Божих заповідей – «Возлюби ближнього свого», а Бог і є любов. Всяка душа да буде покорна вищим властям, ібо нет власті ні від Бога. Любов і Бог нерозділимі, живуть саме в наших серцях. Всьому свій час і всяких речей. Час народжуватися і час вмирати. Час саджати і час виривати насаджене. Час вбивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати і час сміятися. Час бурчати і час танцювати. Час розкидати і збирати каміння. Час обіймати і час ухилятися від обіймів. Час шукати і час втрачати. Час берегти і час губити. Час роздирати і час шивати. Час мовчати і час говорити. Час любити і час ненавидіти. Час війни і час миру. Так заповідано нам в книзі Екклезіаста. Зараз важкі часи. Ворог у нас невидимий. Він шириться по всій планеті. Давайте усвідомимо це і повіримо в те, що саме від нас з вами залежить, як скоро настане час обіймів, сміху, радості, миру, любові, часу збирати каміння, а значить розбудовувати нашу рідну Україну. І буде нам по вірі нашій. Я прошу вас, утримайтесь від перебування в місцях масового перебування людей святкові дні. Змиріться з цим випробуванням. Згадайте Вавилонське стовпотворіння і як Бог покарав людей за гординю. Я щиро хочу привітати вас сьогодні з наступаючими великодніми святами. Побажати міцного здоров'я, благополуччя в родинах, людського щастя, мирного неба, гармонії, міцної віри, негаснучої надії та все перемагаючи любові і житейської мудрості. Хай завжди з нами буде неопалима купина, як символ єднання, зцілення душі і тіла. Я бажаю вам Мафусаїлову віку, це значить довголіття,
і щоб якомога швидше до нас прилетів голуб миру, як символ примирення, та приніс звістку про закінчення цього лихоліття. Виконайте заповідь Матвія. Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату свою і закрий двері свої. Помолись Отцю своєму, який втаємничений, і Отець твій, бачущий й таємне, воздасть тобі яв'ю. Залишайтеся вдома, бережіть себе і весь рід український, як зіницю ока. Хочу подякувати всім, хто свідомо дотримувався обмежувальних заходів, був вдома, на самоізоляції, вчасно звертався за медичною допомогою, медичним працівникам, задіяним в лікуванні хворих та ліквідації епідемії, працівникам дезінфекційних служб, які проводять профілактичну дезінфекцію в наших під'їздах, установах, закладах, на вулицях, громадських місцях, працівникам критичних організацій, які продовжили свою роботу та дотримуються протиепідемічних вимог. В подоланні епідемії головна роль належить протиепідемічним заходам випереджувального характеру та свідомому їх виконанню, що і потрібно нам всім робити. Здоров'я всім нам, святом!